2 вересня новим директором КП «Водгео» призначено Олега Черненка. Як написала на своїй сторінці у Фейсбуці керівник абонвідділу цього підприємства Наталія Дяченко, представлення відбувалось виключно для адміністрації. Простих робітників навіть не допустили. До того ж, пані Наталія додала, що одразу звільнено Валерія Долматова та Володимира Овсійчука, що багато років віддали цьому підприємству. 4 вересня зранку в управлінні ЖКГ міський голова особисто представив співробітникам нового начальника. Ним став Віктор Федоренко. Як зазначається в інтернет-виданні «Сміла.ua», Віктора Федоренка призначили шляхом переведення з посади секретаря міської ради. Тому він отримуватиме одну зарплату начальника управління, а не дві платні, як про це говорять у соцмережах. Представив публічно Віктора Федоренка Олексій Цибко і на нараді з головами ОСББ. Я хотів би вам ще представити кадрове рішення, яке сьогодні сталося. Я затвердив розпорядженням Федоренка Віктора Антоновича керівником ЖКХ. Тобто фактично відповідальним за ваші роботи буде нести Віктор Антонович. Також 4 вересня міський голова своїм розпорядженням призначив чергового виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я. Ним став лікар із стоматологічної поліклініки Олег Левін.